Вже зранку у п'ятницю до меморіалу пам'яті жертв Голодомору почали сходитися люди. Ті, хто вважає своїм обов'язком схилити голову перед безвинно закатованими мільйонами наших земляків. Долучилися до скорботного мітингу гості з області, районна та місцева влада. На знак вічної пам'яті та скорботи присутні поклали квіти до монументу. Голодомор, як і Друга світова війна, був найбільшою трагедією українського народу в ХХ столітті. І прямим обов'язком влади є поширення об'єктивної інформації про Голодомор серед громадян України та світової громадськості. Ви знаєте, що Голодомор в нашій державі визнало більше 50 держав іноземних. У ці дні в Україні загоряються мільйони свічок, як вічне нагадування про тих, кого було безжально приречено на голодну смерть. Дослідники й досі не можуть назвати точну кількість жертв того геноциду. Ця цифра збільшується з кожним віднайденим документом, кожним новим фактом. Понад 11 мільйонів українців зустріли страшну смерть у 21-му, 32-му, 47-му. Півмільйона людей з Київщини померли, бо не мали шматочка хліба. Залишив голод своє чорне тавро і на Обухівщині. В Трипіллі, наприклад, 1500 людей померло. Це ж тільки ті, з кого згадали вже теперішні люди. І так в Халип'ї там більше 350 чоловік, хоч в Халип'я невеличке село. Багато наших сіл отаким чином пострадало. Вся Україна пострадала, і тільки через те, що вона була селянською і не сприймала демагогії так званого люмпену. Отак нічиє, а наше колективне. Весь трагізм до цього зводився. Такого голоду світ не знав. І найстрашніше, що сталося, це на благодатних чорноземах нашої батьківщини. В Україні, яку справедливо називали житницею Європи. Так вирішили більшовики зламати опір нації хліборобів, зломити її дух. То брали ж не тільки в куркулів і не розкуркулювали, а просто треба було опір селянина українського якось якимось чином заставити його йти стати люмпеном, піти в колгосп. Добивалася та їхня якась опір, який в громадянську війну дуже явно був виражений, особливо в нашому районі. Візьміть ці села Витачів, Халип'я, Трипілля, Щербанівка, Жуківці. Там від голоду вимерло найбільше людей, а ті села були над Дніпром. Могла б трошки помогти й риба, але й риба не допомагала. По невинно убієнним священники Обухівського благочиння відправили панахиду і молилися, щоб Господь упокоїв їхні душі. Сам Господь упокоїв душі спочинених грабітів всіх українців, заморних і невинно убієнних, в місті світлім, в місті квітучим, в місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Ще живі свідки того страшного лиха, ті, кому вдалося вижити. Ті, хто пам'ятає, як виживали селяни у 47-му. Чорний хліб такий, з якої стирси, там, да, з землі. І юшка одна така, що там пшоно де-не-де плавало. Це черпачок тої юшки. А брат орав-орав, а тоді взяв, да, получив за всіх і з'їв, пішов. Пішли батько і мати получати, а вже получене, а я забрав Гриша. Добуло йому бідному. І били його, і лаяли страшно. А він плаче, що він не чусь, коли він його, він тільки думав трошки з'їм, а як сіла голодне, з'їло все. Ходили картошку збирали мерзлу, і теж поки дождались того хліба, тоді ж жорна були такі, добуло, нас малих беруть теж у жорна, батько і мати, як ідемо до чоловіка. Да здарем уже, як по хлібу родив, здарем собі, до ми малі полягаємо, да спем, ще й очередь же велика була в ті жорна. А тоді ж устаємо, да ще жирно, ти крутимо, щоб ми з мали муки ти да хліб пики. Поки, слава Богу, розжилися, аж достало жити, да вже нема як. Вже наступного дня депутати Обухівської міської ради та члени виконкому віддали честь померлим у голодні роки обухівцям. Адже головне – не дозволити трагедії забутися. Всі ми прекрасно знаємо, може повторюємося, що хто не знає і не знає взагалі свою історію, той не має майбутнього. Це прекрасно, всі розумієте, це догма, яку не можна по-іншому трактувати. Тому сьогоднішній день, давайте біля підніжжя цього пам'ятника вшануємо пам'ять тих, хто помер, загинув, хвилиною мовчання.
І ми пам'ятатимемо, бо за словом Голодомор стоїть стільки болю, страждань та смертей, що ми мусимо зробити все, аби подібне більше не повторилося. Вивозили, дітей їли люди своїх, і сусідські крали, да їли, вбивали. Лежали люди, переступали, не було кому брати. І мати розказала, що і мати її, баба моя, десь там коло, до Києва пішла, каже, я піду, доню, я щось зароблю. Да принесу діткам твоїм. До там бачили люди десь у лісі вже під Києвом мертву. На ходу йшла, да й умерла. Ну тоді було. Ой, я би не верталось таке. Тепер кажемо, що горе, ну ще ми хлібу не як у діти, ще хоч хліб я на столі. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, Володимир Дон, студія Бард.